Білорусь повністю закриває наземні кордони на в'їзд. Офіційно через пандемію обмеження діятимуть від 17 грудня. Вони не поширюються на дипломатів, офіційні делегації, водів міжнародних автоперевезень та подорожувальників, які їдуть транзитом через країну. Також виняток зроблять у разі поважної причини – це трудовий договір, навчання або лікування за кордоном. У такому разі в'їзд дозволять раз на півроку. Нагадаю, з 1 листопада Білорусь заборонило в'їзд наземним транспортом для іноземців.